У Запоріжжі створили петицію із пропозицією затвердити міську програму популяризації української мови. Її автор Данило Канів каже, це потрібно, аби містяни почали більше спілкуватися українською. Для того, щоб вони перейшли на українську, вони повинні мати бажання для цього. Для цього ми пропонуємо провести соціальну рекламу. У нас є муніципальний телеканал, на котрому ми можемо крутити ті ж самі передачі, в котрих будуть заохочувати людей переходити на українську мову. Також у нас є пропозиція виставляти рекламу на тих самих бікбордах. Можемо виставляти ті ж самі вірші наших місцевих українських письменників Запоріжжя. Данило Канів каже, поштовхом для створення петиції стало висловлювання уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя про те, що Запоріжжя залишається одним із 12 обласних центрів, де не ухвалили програму розвитку та функціонування української мови як державної. Нині петицію підтримали 43 людини з 750. Ми пропонуємо це запровадити з 2025 року, тому що на це потрібно виділити окрему статтю бюджету. Ми вимагаємо від міської влади міста Запоріжжя, щоб вони прийняли цю петицію одноголосно. На ініціативу створити мовну програму у місті запоріжці реагують так. А вже ж, звісно, і дуже буду це підтримувати. І всі мої рідні, знайомі, всі це підтримують. І треба впроваджувати, заохочувати людей, і молоде покоління, і нас також обов'язково. Так, підтримує, це добре. Тому що потрібно в Запоріжжі переходити всім на українську мову. Це важко, але потрібно. За словами начальника управління внутрішньої політики, преси та інформації міської ради Євгена Коваленка, у Запоріжжі протягом 2016-2020 років була мовна програма. Втім, через брак фінансування її дію не продовжили. Нині ще йде розробка нової. З листопада 2023 року над нею працює робоча група, до якої увійшли представники міськради, департаменту освіти, українознавці та громадські діячі. Програма повинна забезпечувати розвиток української мови в усіх сферах суспільного життя міста Запоріжжя. Це і освіта, і культура, і підвищення кваліфікації, і так далі. Що стосується посадових осіб місцевого самоврядування, збираються пропозиції до програми, потім вони будуть винесені на обговорення, після чого буде зроблена програма і винесена на голосування депутатів Запорізької міської ради. Мовну програму планують ухвалити цьогоріч. І діятиме вона до 2027 року, сказав Євген Коваленко. Єлизавета Баздарєва, Владислав Кещук, Данило Войтовський, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.